6 місяців без турнірів – важке випробування для будь-якого спортсмена. За змаганнями скучили всі – і тренери, і судді, і боксери. Карантин соблюдали, звісно, без тренувань дітям скучно, енергію дівати нікуди. Тому, наконец-то, дождались, коли відмінили карантин, цю енергію будемо вкладати в рінг. Все літо тренувався, старався, чекав довго в соревнованні, щоб поїхати, щоб виграти, поїхати на Україну і виграти. Ось гонг пролунав, і на боксерському рингу розгорілися пристрасті. Всі прагнуть перемоги, ніхто не хоче поступатися суперникові. Поєдинок складається з 3 раундів. Кожен триває по 1 хвилині. Після запеклого двобою рефери на ринзі піднімає руку одного із юних боксерів. Переможець бою – 12-річний Данило Ляшенко із Кам'янського, небагатослівний. Розповідає, поєдинок вів, як підказував тренер. Тренер говорив, уходить в сторону і бити з правої руки. Ось це я робив. Це не найтяжчий з моїх боїв був. Виграв із-за удару знизу. На відкритий Кубок Дніпра з боксу зібралися 140 хлопців і дівчат з 10 регіонів країни. Тренери кажуть, вони роблять тільки перші кроки у спорті, і щоб навчитися перемагати і досягати вершин, їм потрібні досвід та навички. А ще вони мають навчитися думати і прораховувати стратегію. Морально-волевые качества, прежде всего. Понимаете, потому что сила духа компенсирует физические недостатки. Ну и показали технико-тактическое мастерство. Щоб вони вчились думати в рінгі. Вони мене вчать стихії в роздівалці, щоб трохи розвивалися і відвлекалися, в частності, від хвилювання. Переможців Кубку Дніпра визначать за олімпійською системою. Змагання триватимуть ще 3 дні. За цей час юні спортсмени розіграють комплекти нагород у 20 вагових категоріях. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».